неоточену та відверту творчість протягом наступних півгодини. Це програма «Арт-простір», ваш персональний гід культурними івентами і творчими історіями у нашому місті і не тільки. Мене звуть Христина Бондаренко, і сьогодні я підготувала для вас смачну та гарячу порцію культурних подій. Тож, до роботи! Почнемо із зіркового Олімпу. Якими новинами ознаменувався світ селебриті з цього тижня, розкажу далі. Телеведуча Катя Осадча опублікувала довгоочікуваний знімок на своїй сторінці в Інстаграм. Знаменитість показала фігуру після пологів. До початку нового сезону «Світського життя» лічені хвилини. Пішли дивитися «Світське життя» разом із іменинником. Сину рівно 2 тижні, написала Осадча під світлиною. Нагадаю, 18 лютого українська телеведуча народила 2-го сина в одному із київських пологових будинків. Батько – ведучий Юрій Горбунов. Нещодавно пара розповіла про свій роман. Перед народженням дитини вони таємно одружилися. Голівудська артистка Наталі Портман вдруге стала мамою. 35-річна кінозірка народила дівчинку. Саме через це вона пропустила церемонію «Оскар». Наталі Портман та французький хореограф Бенджамін Мільп'є познайомилися під час роботи над картиною «Чорний лебідь». Одружилася пара в 2012 році у Каліфорнії. Подружжя виховує також 5-річного сина Алефа. Анджеліна Джолі планує повернутися в кіно і розпочне з ролі імператриці. Акторка отримала пропозицію зіграти імператрицю Катерину Велику. Це буде адаптація книги «Катерина Велика і Потьомкін. Царська історія кохання». За екранізацію береться кінокомпанія «Юніверсал». Окрім того, Джолі обдумує ролі в фільмах «Наречена Франкенштейна» та «Стріляй як дівчисько». Американський актор Том Хенкс працює над своєю першою книгою. До збірки увійде 17 оповідань, що були написані на різних друкованих машинках із колекції артиста. Публікацію книги запланували на жовтень. Почав актор писати збірку у 2015-му. З інформаційної довідки. Актор відомий ролями у «Стрічках «Зелена миля», «Форест Гамп», «Врятувати рядового Райана» та іншими. Ви досі думаєте, що картини можна створювати лише за допомогою пензля і полотна? Майстриня Лариса Шаклина доводить, що ні. Залучати до творчості можна абсолютно усе, особливо природу. Про це розказала на своїй персональній виставці. Далі усі деталі. На все ее выставки постоянно хожу. Она меня очень удивляет. У нее столько энергии. Это такой человек, у которого можно не только поучиться, вот как заниматься своим делом, но и как жить в этой жизни. Это человек большой души, благородство ее души, щедрость ее души. Это человек с большой буквы. Она все, что имеет, она делится всем абсолютно. Я имею в виду именно духовное свое богатство, свои наработки. Она никогда ни от кого не прячет. Більше 40 робіт із природних матеріалів. Такі у своїй персональній виставці «Діалог з природою» об'єднана майстриня із досвідом Лариса Шаклина. Вона так, хто стояв у витоки флористики у нашому місті. До слова, сумам і сумчанам присвятила і цю експозицію. Вона знає, що солома – це не лишень природній матеріал. Фруктами не тільки можна ласувати, а найстроптивіший у творчості – тополиний пух. Лариса Шаклина створює діалог з природою. Під такою назвою об'єднала і свої нові роботи – у стилі графіки і гравюри. Это, значит, береста и банановая шкурка, обработанные специальным способом.
А розкажіть про цей процес створення. Ну, знаєте, як вишивка, вони там сідають, можливо, перед екранами телевізорів, вишивають там, можливо, десь під музику. Як ви створюєте свої роботи? А як? Я підбираю спочатку тему. К теме подбирается обязательно, на чем это будет делаться. Это я так, знаете, чисто, чтобы доходчиво было. Вот, фон подбирается, потом подбирается тема. К этой теме подбирается материал. Материал подбирается такой, чтобы он многие года не линял, не терял цвета. И то есть всегда был на высоте. Вот так, таким способом. Пишається жінка не лише своїми творчими здобутками. Тішать і учні, для яких ніколи не шкодувала своїх порад і таланту. Каже, на полотні прямо таки малюють природніми матеріалами. Ми даємо второе дихання природі. Тобто, от вона, як будто лежить где-то что-то, да? А неравнодушні люди, флористи, так як у мене дуже багато учнів, я всегда говорила, что... И они действительно неравнодушны. Они каждую веточку, каждую рассматривают. И дает ей второе дыхание. Поэтому нет нетиповых. Сама природа, она такова. Якщо говорити про ваші персональні виставки, ви багато у яких містах показували свої роботи, були за кордоном. Як за кордоном сприймають нашу природу? Дуже добре. Настільки прекрасно приймають. Це не передати, як добре приймають. Я дуже рада, тому що Норвегія, Фінляндія, вони приймали, Польща, вони прекрасно приймають наші картини. І вони інтересуються, як це зроблено. Іноді проходять мимо і думають, що це нарисовано. А потім, коли узнають, що це з природного матеріалу, удивляються. А от найбільше наша природа захоплює японців. І, звісно ж, сумчани, які із задоволенням приходять на персональні виставки майстрині. Це, до слова, вже друга у стінах Сумської міської галереї. Якими творчими і життєвими принципами керуєтесь у своєму мистецтві? У нас все по тим канонам рисування робимо. По всім. И цвет, и тени изучаем, и горизонт, и ну, полностью то, что делается, рисуем природным материалом. Рецепт сімейного щастя від чорного квадрату на сцені та за її лаштунками. Як театр поєднує серця, а також про те, як полонити чоловіче серце назавжди, розповіли актори театру, які цього разу завітали до Сум зі спектаклем «Лівчик онлайн». Дивіться наш спеціальний репортаж далі. Мінімум вульгарності, нуль порнографії, максимум відвертості. Такими творчими принципами керуються актори театру імпровізації «Чорний квадрат». До слова, їм уже можна гарантувати сумську прописку, бо ж за останній час відвідали Суми тричі. Неужели не можна зайнятися, щось зробити цікаве? Ні, давай сіду, що ти цікаве. Давай сіду, конечно. И серьезно говорю, птицы, им скоро возвращаться, а ведь многим возвращаться нет. Птички, бомжи. А как они будут знать, что им хата висит, они прилетят быстрее, радостно, скажут тебе спасибо. Ну, не скажут, как скажут. Выложат своим интеллектуалом. Сьогодні привезли екстракомедію «Лівчик онлайн». Це історія однієї родини, яка вже довгий час разом з побутом, сімейними сутичками і бажанням розфарбувати своє сімейне життя. Жартують, сваряться, кохають на сцені Поліна та Василь. Вони пара і в реальному житті. Ми ж приїхали сьогодні з моєю найлюбимою партнершою. Так вийшло, що ми живемо з нею в місті, у неї така ж фамілія. От, ще вона мені дитину родила. От, поэтому... Ну, так совпало, да, в общем. То можемо сказати, що от сьогоднішній спектакль – це ваша життєва історія? І да, і ні. Тому що те, що ми показуємо на сцені, цього в житті не було, в тому чистому виді, як ми це показуємо. Але якісь ситуації, фрагменти, шутки, безусловно, ми витаскуємо з нашої життя теж на сцену.
Комедія яскрава і соковита, бо ж про нас, а не лише про інтим, про взаєморозуміння та кохання. Постановка традиційно для дорослих людей, не за паспортом, а за станом душі. Ви сьогодні себе асоціюєте із тією героїнею, яку будете грати на сцені? Ну, чесно говоря, да, тому що це авторський спектакль, так як мій партнер, мій муж, багато моментів взяти із житті. Поэтому, в принципі, Соня така гіпертрофірована Полина Голованова в житті. Ну, така більш придурочна. Порадьте, будь ласка, нашим жінкам, як їм себе поводити, щоб їхній чоловік завжди ними захоплювався? Ох, вопрос. Нічого себе. Мені кажется, його потрібно удивляти періодично. Ну, в хорошому смислі. Вот когда удивляешь мужчину, когда делаешь ему какие-то подарочки приятные, когда он неожиданно приходит домой, а дома свечи, вот, это им приятно, и этим можно держать мужчину. Ну и не забывайте себе, главное любить себя, принимать ванну, вот, девочки, принимать ванну с пенкой, с солью каждый день. Любишь себя, тебя любит мужчина. І в такому разі, от у вас дуже багато спектаклів, багато гастролей. Чи легко перелаштовуватися із ролі на роль або приймати участь у нових спектаклях? Це не виникає якогось внутрішнього дискомфорту? Ну, це определенна техніка, которой мы владеем для того, чтобы быстро переходить. То есть у нас необычный театр, у нас театр импровизации, где моментально ты можешь играть, допустим, в одном этюде, если это набор этюдов, комедию, а во втором какую-то сумасшедшую трагедию. И нет момента, когда, допустим, в классическом театре ты играешь чайку, у тебя три действия, и ты можешь настраиваться абсолютно спокойно на какую-то там в конце трагедию. Нет, у нас это все моментально. Есть определенная техника, которая нас учит, поэтому я думаю, что то мы этим владеем, и нам это достаточно легко. Это как фильм для взрослых, только онлайн, понимаешь? Ты можешь этими людьми управлять, ты можешь говорить ничего делать, а ну давайте быстрее. Ну, мы там как хотели, не зависли. Так, вот подойдите ближе, ничего не видно. Ну и что же холодно? Вот, и ты можешь... И главное, что ты этих людей не знаешь, они могут жить вообще, не знаю, в Новой Зеландии какой-нибудь. И не будет такого, что ты в магазине где-то. Здрасте. Я вас в одежде не узнал. Понимаешь? Я не пойду в магазин. Я не говорю, сходи в магазин. Я не пойду в магазин, тем более, кстати, о магазине. Ну что? Ты считаешь, что это кстати? Вот все, я тебе это рассказывал, вот это все кстати? Ты серьезно, Толик? Ты говоришь, в магазине не встретишь. Ах, вот как оно работает. Особисто вам. Простіше імпровізувати на сцені чи, можливо, грати класичні от такі спектаклі? А лучше всего от все вместе. Симбіоз, от як у нас сьогодні буде спектакль, де є костяк, є сценарій задуманий, прописаний. І на цей скелет ми кожен раз от навішуємо ще якісь фрагментики, пазлики, кусочки, які відрізняються. І от Сума сьогодні побачить другой спектакль в Киеве, там он через неделю будет звучать по-другому. Что-то мы сегодня из даже задуманного заранее забудем и не скажем, только потом выйдя уже со сцены. Блин, мы же забыли, вон там еще такая была интересная вещь. Вот, поэтому, и слава богу, нас это позволительно, в другом бы театре уволили давно уже. Вот за то, что ты забыл какой-то фрагмент текста. У нас нет, у нас режиссер похвалит, но если ты возместил, компенсировал чем-то новым, интересным, свежим, на что зритель отреагировал. Головний меседж, який підготували актори для глядача, що сімейне життя може таїти у собі чимало сюрпризів, однак попри все, кохання та підтримка – головне. От така тема кохання. Це якось пов'язано із весною? Чи от взагалі просто от така лінія в театрі? Мені кажется, театр не буває ні одного спектакля без любви. Поэтому, думаю, не весна там причина, а душа і серце відкрите.
А от Василю театр відпочиває душею. Чи цікаво вам грати любовні історії і зразу у раз? Чи, можливо, хочеться чогось такого драйвового? Драйвового? Повірте, знаєте, у мене є другая ще сфера діяльності. З понеділька по п'ятницю я працюю на телевіденні, я ваш колега. І от у мене там драйвового порой чересчур. Вот. И там слишком серьезно, поскольку там на интервью приходят депутаты, а они не всегда веселые ребята. Вот. Поэтому в наших спектаклях я позволяю себе покуражиться, то, чего не позволяю себе в эфире. Вам женщина хорошо захотела поесть, пошла приготовить. Она в чем дело? Я пытался сделать бутерброды. Вот это. Нет, ты скажи, мы в каком веке живем? Какого? 21. 21. Кто в 21 веке покупает непорезанный хлеб? Придумали нож. Конечно, придумали нож. Я взял твой этот керамический нож. И редко шмакал хлеб. Я минут 5, 3 точно шмакал, пока не понял, что держу его не той стороной. Творча весна. Куди сходити у Сумах найближчим часом, підкаже наша постійна рубрика «Культурна афіша». Фейерверк народної музики, хорового співу та хореографії від Державного академічного ансамблю «Калина». Запальні артисти прямують на Сумщину із новою програмою «У полоні почуттів». Для глядача підготували найкращі номери українського фольклору та мистецтво бійцівського танцю від гурту «Козацькі забави». Зустрічайте 1 квітня, місто Ромни, міський будинок культури, початок о 18:00, 2 квітня, місто Суми, театр юного глядача. Початок о 19:00. А вже 2 квітня в актовій залі «Сумдеу» стартує новий сезон благодійної ліги КВН. Найкращі гумористичні команди минулих сезонів та нові комедійні імена відкриватимемо разом. Початок гри о 18:00. Зробіть свій недільний вечір позитивним. 2017 рік обіцяє бути насиченим на український кінопродукт. У прокат вийде до десятка вітчизняних прем'єр. Як справи нині складаються на українському кіноолімпі? На кого нам варто рівнятися? Та чи маємо майбутнє? Про все це ми поговорили із кінокритиком Лук'яном Галкіним. Лук'ян Галкін – київський кінокритик і кінознавець. Досліджує кіно 9 років. Співзасновник і ведучий кіноклубу «Відеором», випускник Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Головний редактор українського медіахолдингу. Стосовно українського кінематографу, на якому взагалі зараз рівні перебуває? Чи є якісь перспективи та майбутнє? Та звісно є. У нас, блін, зараз у нас відбувається такий, закладається класний фундамент до відродження. Просто є такий цікавий нюанс, що у нас у кіновузах, наприклад, у Карпенка у Києві, от одразу більшість навчання, вона орієнтована на авторський кінематограф, і людина виходить з розумінням такого авторського кінематографа звишу. Ну, то, звісно, є виключення, у кожного своє майстерня, у кожного своя манера, так? Але, в принципі, з того, що ми бачимо, і фестиваль успіх наших фільмів і те, що наша українська український оскарівський комітет вже має змогу відбирати все більше і більше фільмів, аби пропонувати американській кіноакадемії, то це в принципі показник того, що у нас розвивається дуже сильно авторське кіно, так, незалежний кінематограф, у якого є як і фестивальна, так і глядацька доля, але у нас нині бракує, серйозно бракує такого якісного мейнстріму. Ну, він може зародити може і не зародитися. Я думаю, що ну, без мейнстриму нічого, жодний кінематограф в цілому не обходиться. Просто в якому стані чи є надія? Та звісно, у нас вже зараз виходить багато фільмів українських на екрани. Документальна школа у нас взагалі якась фантастична. На покази українських фільмів на молодості, на Київському кінофестивалі, молодості, на Одеському кінофестивалі збираються натовпи, там стоять черги за квитками. Тобто, я не знаю, ну, у нас все непогано, а буде ще краще, я так це бачу.
Що вразило із таких найостанніших прем'єр в українському кінематографі? Ось одна з таких нашумілих, це були плюси, презентували «Століття Якова». Так, можливо, не дивилися, так, ну, щось інше передивляли, ще ні. Ну, українські шерифи, які були висунуті, це дуже круте кіно. Ты можешь остановиться или нет? По-моему. Без следствия, что сказали, что давай стрелять уже. Ты понимаешь, здесь тоже есть процедура. Да тоже он, все, я могу. Нині українським форпостом на підступу до Донецька залишаються піски. Станом на цю годину там не лишилося мирних мешканців. Їх евакуювали українські військові. «Жива ватра» нещодавно була у прокаті, вона нарешті до прокату дісталася, тому що десь 2 роки «Жива ватра» Остапа Костюка вже їздить кінофестивалями, була на «Молодості», була на ОМКФ. Нарешті до кудись випустили її у широкий прокат. Це взагалі фантастичне кіно. Самі знімаєте? Ні, я пишу, я розповідаю. Ні, хай. Спробувати не хотіли б. Фільм створити спочатку. Та на даний момент, напевне, ні. Це ще попереду. То може, я не зарікатимуся. Таке запитання із глобального, так? Якимось повинно бути кіно, щоб його подивилися. Кіно нікого нічого не повинно, чесно. У кожного кіно своя аудиторія. Насправді аудиторія знайдеться у практично любого фільму. Є люди, у яких є серйозний такий запит на мейнстрім і, ну, власне, аудиторія, яка розраховує на мейнстрім, і кінематограф, кіноіндустрія вдовольняє їх запит. Є люди, у яких є запит на інтелектуальне, авторське кіно, так, кіно, яке можна, ну, кіно, перегляд якого, знайомства з яким буде певною роботою, певним, не знаю, ну, таким мистецьким досвідом, так, і певне, що їх запит теж вдовольняється, так, можливо, ну, звісно, менше, тому що частка мейнстріму завжди більша, але тим не менш, я не думаю, що кіно якимось має бути кіно, щоб його подивилися, воно має потрапити у прокат, оце дуже важливо, тому що з цим у нас подекуди виникають от саме українського кінематографу, як я це зараз бачаю, проблеми не з тим, що кіно немає, тому що в нас є кіно, у нас і багато кіно, сучасного кіно, яке знімають, воно просто, ну, воно рідко потрапляє у прокат у повній мірі, так? І треба, щоб кіно подивилися, його треба показувати, треба, щоб воно знаходило глядача. Ну, а взагалі у широкому розумінні, не знаю, це може моя особиста така локальна хвора тема, так? Але дуже важливо, аби глядачі, аби аудиторія будь-якого фільму йшла на нього до кінотеатру, а не качала його в інтернеті. Який ваш найулюбленіший фільм? Я думаю, такий все ж таки є. Один? Хоча трійко. Це кожного разу якесь випробування мене про це питають. Ну я просто, я зразу скажу, це рандомна трійка, воно кожного дня, певно, змінюється. Ну, ні, ну окей, це жарт, певно, що кожного дня воно змінюється. Ну, «Малголенд Драйв» Девіда Лінча, «Фауст» Олександра Сокурова і, певне, не знаю, «Вхід у порожнечу» Гаспара Ноя, якщо я маю вже обмежитися 3, але я скажу, що це, ну, досить рандомна трійка. Я колись погодився скласти свою якусь 20-ку чи щось там 10-ку, колись мене теж запитували про це, але це важко. Є якийсь зразок кінематографу, який дійсно для вас блискучий і на який ми можемо ось український кінематограф хоча б трішки рівнятися? Ну, ось на початку говорили про американські, так? Ну, можливо, є якісь ще варіанти. Я не вважаю, що український кінематограф має на щось рівнятися. Дуже важливо, що у нас розвивається національна така автентична школа, так? Що це школа, яка, ну, характерна для нашого, ну,
якесь це слово вже трохи затаскане менталітету, так, для нашої культури рівнятися на щось. Та ні, нащо нам створювати ерзаци? Так, ну на що нам рівнятися? Ми ж розуміємо, що якщо йде мова про рівняння, так і це рівняння масового кінематографу, то це рівняння на кінопромисловості, що впливають на нас щодо українського авторського кінематографу. Кому я маю щось радити? Я думаю, я бачу блискучі частину блискучих прикладів нашого, ну для мене, тільки для мене блискучих прикладів нашого кінематографу українського, так, я бачу якісь спроби, які можна називати менш вдалими, але тим не менш, ну менш, більш-менш автентичними. Я бачу фільми, які мені, певне, найменш подобаються, це фільми, які відверто щось цитують, так, тобто я не думаю, що треба на щось, власне, рівнятися. Я думаю, якщо кожен режисер сам обиратиме, на що він рівняється чи не рівняється ні на що, то це буде от в цьому найбільша цінність національного кінематографу. Художники, актори, кінознавці – саме вони були героями нашої сьогоднішньої програми. Та у нас ще чимало історій, які неодмінно вас потішать та здивують. Слідкуйте за випусками програми «Артпростір» і знатимете про мистецтво абсолютно усе. Я ж прощаюся з вами до наступної суботи. Зустрінемось на телеканалі «ЮАСУМИ» о 19:30. Люблю вас!